Випускниця 97-ї школи Дніпра Тетяна Жильцова 7 років бореться із хворобою. У 2013-му дівчині поставили діагноз – рак шлунка. Тоді Тані зробили операцію, і хвороба нібито відступила. Втім, у 2016 році трапився рецидив. У неї пішли метастази в печень. І по сей день ми на хіміопрепаратах. Последний препарат, вот, который мы сейчас принимаем, наверное, не дал желаемого результата. Щоб визначити дієвий препарат для лікування, необхідно зробити спеціальний аналіз, який проводять у Бельгії. І коштує така діагностика понад 100 тисяч гривень. Далі – довгий шлях коштовного лікування. Для сім'ї 19-річної Тані сума непідйомна. Про біду випускниці дізналися в її рідній 97-й школі. Дізналася я спочатку із Фейсбуку. Були багато знайомих, які знають цю родину, тому написали інформацію. Школярі морально підтримують Таню, пишуть листи, передають малюнки. Також вирішили допомогти фінансово. Організували благодійну акцію, яка пройде на День вчителя. Підтримали ідею дітей і в батьківському комітеті. Вирішили створити благодійну акцію «Замість квітів – медицина» напередодні Дня вчителя. Ми вирішили, що гроші, які будуть витрачені на квіти вчителям, ми зберемо та відійшлемо до на банківський рахунок Тетяні, щоб вона скоріше одужувала, бо для нас це велика трагедія, що наша учениця хворіє. Запропонували наші дітки, звернулися колектив самоврядування дитячого на головних зборах батьківських. Звернулися про допомогу, щоб батьки допомогли їм, посприяли, скажімо так, в їхній акції. Вчителі школи кажуть, залишитися без квітів на професійне свято не прикро, а навпаки, тільки заохочують таке завзяття своїх учнів. Кажуть, зрізані квіти в'януть у вазах, а діти мають рости здоровими та щасливими. Допомогти Тетяні Жильцовій можуть усі охочі. Необхідні банківські реквізити мами Тетяни ви зараз можете бачити на своїх екранах. Стас Коновалов, Олександр Височин, новини 9 каналу.